листове, гандир прилетів, вилетів по небу, людям говорив, всі люди, святкуйте в цей день і колядуйте в день Христового Різдва. Пастушки у полі на поклін прийшли, а у Божій яскині Господа знайшли. Стояли, співали Бога, прославляли за Його любов святу. А Єрод проклятий на це не зважав, всі діти побити різко розіслав. Всі діти побили, мечі потупили, а Христос навік застав. Люди грішні в світі, гріхів не робім. Люди грішні в світі, Господа просім. На Різдво Христове, дай життя чудове і щасливих днів.